Так, є. Ну, і пішло. Раз, два, два бали. Два бали, є. 10 секунд дається. Стоп, секунд. Можна? Я зрозумів, ви відволіклися, це питання задавалось, перебили, пояснили. Для того, щоб друге утримання було, пішла оцінка, дається утримання, як такове, є. Так. Тепер треба виконати прийом, спробу прийома, не утримання, больового, зарушливого. І проімітірування. І оця імітація повинна бути від 5 секунд і більше. Тобто, ми не одужки ушов, а треба показати атаку, другу атаку. А друга атака... 5 секунд на одужаючим, це вже все. Так, от якщо він отримався, все. Якщо я то взяв, він збиває мою руку. От він збиває, але була спроба задушливого і утримання. Не менше 5 секунд. І що? Сразу я не можу сюди перейти на удержання. Тобто між утриманнями потрібно виконувати іншу технічну дію. Два бали я так отримав, я, допустим, показую болевой. Да, он держит его. Да, он его вдруг начинает вырывать, и я перехожу на удержание. А не обязательно переходить, ты можешь с того же удержания ударить его с таким же головой, и удержание 5 секунд. И второй вопрос. Я просто держу вот так. Да, и все, и лежи себе до конца схватки. Я показываю болевой. Нет, 10 секунд. Я держу опять. Я же на первую же попал. И я сейчас скажу. Утриманнями в першому балі можна виграти 6-0. Перемога. Да, перемога з рахунком 6-0. В першому раунді це дострокове закінчення. Нас просто обіділи в Міністерстві спорту.